Що означає перемога Трампа для України, Близького Сходу, Китаю та решти світу? Очікуйте ще більшої невизначеності і нестабільності не лише після інавгурації Трампа, а й у наступні місяці. Повернення Дональда Трампа в Білий Дім у січні 25-го року у поєднанні з очолюваним республіканцями Сенатом викликало побоювання серед міжнародних союзників і радість деяких із ворогів Америки. У той час, як перші надягли маски хоробрості, останнім важко приховати своє задоволення. Щодо війни в Україні, Трамп швидше за все спробує змусити Київ і Москву принаймні припинити вогонь по поточній лінії фронту. Ймовірно, це може включати постійне врегулювання, яке визнавало територіальні завоювання Росії, включаючи анексію Криму у 2014 році та території, окуповані після повномасштабного вторгнення у лютому 2022. Також, ймовірно, що Трамп прийме вимоги російського президента Володимира Путіна щодо запобігання майбутнього членства України в НАТО. Враховуючи добре відому неприязнь Трампа до НАТО, це також буде суттєвим тиском на європейських союзників Києва. Трамп може знову погрожувати виходом із Альянсу, щоб змусити європейців піти на угоду з Путіним щодо України. До того ж, що ж до Близького Сходу, то Трамп у минулому був рішучим прихильником Ізраїлю та Саудівської Аравії. Ймовірно, він подвоїть свою прихильність, зокрема, зайнявши ще більш жорстку позицію щодо Ірану. Це добре узгоджується з поточними пріоритетами прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Здається, Нетаньяху сповнений рішучості знищити із іранських проксі Хамас, Хезболу та хуситів у Ємені і серйозно погіршити потенціал Ірану. Звільнивши свого міністра оборони Йоана Галанта, який критикує його поведінку під час наступу в Газі, Нетаньяху заклав основу для продовження там конфлікту. Він також готується до розширення наступу в Лівані та потенційно нищівного удару по Ірану у відповідь на будь-яку подальшу його атаку. Обрання Трампа надихнуло Нетаньяху надії. А це, в свою чергу, також посилить позицію Трампа щодо Путіна, який став залежати від іранської підтримки у своїй війні в Україні. Трамп може запропонувати стримувати Нетаньяху в майбутньому як розмінну монету для Путіна у його авантюрі щодо контролю над Україною. Поворот до Китаю. Якщо Україна і Близький Схід – це два ареали, де насуваються зміни, то відносини з Китаєм, швидше за все, будуть характеризуватися, скоріше, спадкоємністю, ніж змінами. Оскільки відносини з Китаєм є і не ключовими стратегічним зовнішньополітичним викликом для Сполучених Штатів, адміністрація Байдена продовжила багато політик, які Трамп запровадив під час свого першого терміну, і Трамп, ймовірно, посилить їх під час свого другого терміну. Адміністрація Трампа, ймовірно, підвищить ввізне мито. Він багато говорив про те, що використає це проти Китаю. Але так само, ймовірно, що Трамп буде відкритий до прагматичних транзакційних угод із президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Так само, як і у відносинах з європейськими союзниками по НАТО. Серйозний знак питання нависає над зобов'язаннями Трампа щодо захисту Тайваню та інших договірних союзників в Азії, включаючи Філіппіни, Південну Корею і, можливо, Японію. Трамп у кращому випадку прохолодно ставиться до гарантій безпеки США. Але, як показали його нестабільні відносини з Північною Кореєю під час його першого терміну, Трамп іноді готовий підійти на небезпечну відстань до межі війни. Так вже було у 2017 році у відповідь на північнокорейське випробування міжконтинентальних балістичних ракет. Непередбачуваність режиму в Пхеньяні робить ще одне близьке зіткнення такого роду настільки ж імовірним, оскільки непередбачуваність Трампа, що він погодиться на КНДР як ядерну державу. Це могло б стати частиною ширшої угоди з Росією, яка розвиває все більш тісні відносини з режимом Кім Чен Іна. Це дасть Трампу додаткові важелі впливу на Китай, який занепокоєний посиленням зв'язків між Росією та Північною Кореєю. Готуючись до приходу адміністрації Трампа, Білий Дім і друзі, і вороги збираються використати місяці, що залишаються до повернення Трампа в Білий Дім, щоб спробувати поліпшити свої позиції і зробити те, що буде складніше зробити після того, як він обійме посаду. Очікування, що Трамп посприяє припиненню воєн в Україні та на Близькому Сході, ймовірно, призведе до інтенсифікації бойових дій там, адже сторони конфлікту прагнуть до найбільш прийнятного для себе статус-кво. Це лише посилить гуманітарні кризи, що вже назрівають в обох регіонах.
Зростання напруженості на Корейському півострові та навколо нього також можливе. Пхеньян, ймовірно, захоче підвищити свій авторитет за допомогою нових ракетних потенційних ядерних випробувань. Посилення бойових дій у Європі та на Близькому Сході, а також напруженості в Азії, також можуть погіршити відносини між США та їхніми союзниками в усіх трьох регіонах. У Європі, до речі, побоюються, що Трамп може укласти угоди з Росією через голову союзників по Європейському Союзу, НАТО і погрожувати їм виходом із Альянсу. Це підірвало довговічність будь-якої української або ширше європейської угоди з Москвою. Відносно плачевний стан європейських оборонних спроможностей і зменшення впевненості у ядерній парасольці США не може не заохочувати Путіна до подальшого просування своїх імперських амбіцій після того, як він домовиться з Трампом. На Близькому Сході Нетаньяху буде абсолютно нестриманий. І хоча деякі арабські режими можуть лише вітати те, що Ізраїль завдає ударів по Ірану та іранським маріонеткам, їх турбуватиме важке становище, в якому опиняться палестинці. Без вирішення цієї багаторічної проблеми стабільність в регіоні, не кажучи вже про мир, буде майже неможливою. В Азії інші виклики. Тут проблема полягає не стільки у відході США, скільки в непередбачуваній і потенційно некерованій ескалації. За Трампа багато більш ймовірно, що США та Китаю буде важко уникнути так званої пастки Фукідіда, неминучості війни між домінуючою, але занепадаючою силою та її зростаючим противником. У зв'язку з цим постає питання про те, чи безпечні альянси Сполучених Штатів в регіоні в довгостроковій перспективі, чи деякі з їхніх партнерів, як от Індонезія чи Індія, розглянуть можливість переорієнтації на Китай. У кращому випадку все це означає ще більшу невизначеність і нестабільність не лише після інавгурації Трампа, але й у наступні місяці. У гіршому випадку це стане доказом руйнування самопроголошеного іміджу Трампа як людини, яка ніколи не помиляється. Але до того часу, як він його і його команда усвідомлять, що геополітика – це складніша справа, ніж нерухомість, вони, можливо, покладуть початок хаосу, в якому самі звинувачували Байдена і Камалу Гарріс. Ось такі справи. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо у вас є бажання і головне можливість сьогодні в цей скрутний для України і кожного українського час, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, і ви бачите зараз номер картки банку на екрані.